Святий Духу, chcemy ми хочемо зараз молитися modlitwą молитвою покаяння, przeproszenia, вибачення та жалю, za grzechy, особливо за гріхи лінощів, w braku за недостатню участь у подружніх стосунках. Chcemy Ми хочемо молитися не тільки за наше подружжя, ale też te а й małżeństwa, за ті ж подружжя, які зараз перебувають у скруті, które się rozpadają які розвалюються на наших очах przez brak через zaangażowania, відсутність przez відданості, grzech lęku. через гріх лінії. Przyjmij, Panie, Прийми, Господи, tą modlitwę цю молитву покаяння в наміренні подружніх пар naszej parafii, нашої парафії, które się rozpadają, які розпадаються, a które nawet nie які są навіть не świadome, усвідомлюють, że rujnują що вони miłość щодня руйнують małżeństwa подружнє кохання przez brak через zaangażowania. відсутність відданості. Chcemy, Panie, Ми хочемо, Господи, молитися o Twoje про przebaczenie Твоє прощення i o łaskę для них і stworzenia про благодать створення нової, повністю відданої творчої, pięknej, прекрасної krasnej miłości. любові між ними. Jezu Chryste, Ісусе Христе, rozpoczynasz swoją Ти розпочинаєш свою святу od муку, pożegnania i rozstania się прощаючись z kochaną, і розлучаючись зі своєю коханою матір'ю. niewyobrażalną, Неймовірна кількість rozdzierającego bólu нестерпного болю przeszywa Twoje пронизує serce. Твоє серце, її серце. To pierwsza z wielu Це ofiar, перша з jakie багатьох złożysz w жертв, ciągu які ти kolejnych, переносиш протягом наступних годин Твоїх страждань, wynagradzając спокутування за гріхи мого Twojego шлюбу. małżeństwa. Jezu Chryste, Ісусе Христе, przez wzgląd na заради Twoją Твоїх ofiarę, жертв przebacz прости нам wszystkie nasze усі grzechy, наші гріхи і нехтування. a szczególnie za І te, особливо за ті ситуації, w których коли oddalam się я od mojego віддаляюся męża, від свого чоловіка, kiedy uciekam z domu, коли я тікаю з дому, pracy, на rozrywki, роботу, spotkania розваги, towarzyskie, зустрічі за by nie знайомими, ponosić ofiary miłości щоб не нести жертву кохання w codzienności. в повсякденному житті наших стосунків. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи, sytuacje, w за których ситуації, znikam коли я зникаю, nie tylko не fizycznie, тільки фізично, ale także але й і których емоційно emocjonalnie oddalam się віддаляюся od від mojego свого wspólnika чоловіка poprzez brak через zaangażowania відсутність w jego участі в życie, його житті, brak відсутність zainteresowania tym, інтересу co до przeżywa, того, що він переживає, jego troskami, його smutami, турботи, cierpieniami, печалі, страждання, radościami, радощі, pragnieniami, бажання, planami. плани. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи, kiedy zostawiam коли swego залишаю мого wspólnika чоловіка розчарованим у цілковитій самоті у своєму болі, kiedy odrzucam коли я емоційно відкидаю його і караю мовчанням, wycofaniem, в цілковитій самотності, з його болем, wręcz коли osiołością. відштовхую його емоційно і, не розмовляючи з ним, відчужаю байдужістю. Пробач мене, Господи, коли відносини з моїм чоловіком Nie jest dla mnie не є для мене pierwszą, першим і najważniejszą найважливішим відносинами wśród relacji, серед відносин з людиною, że nie chcę що я не nigdy хочу і не rozstać можу się позбутися ze swoimi моєї невпорядкованої nieuporządkowanymi прихильності przywiązaniami до інших стосунків, do innych relacji, до інших людей, do uznania czy до визнання чи dostaję захоплення, poza які domem, я отримую за innych межами relacjach, дому в інших стосунках, uciekając w te втікаючи inne до цих relacje інних стосунків, od relacji від z моїх moim стосунків із моїм чоловіком. Przebacz mi, Panie, Прости że мене, Господи, за те, zaniedbuję що я нехтую mojego męża, мого чоловіка, мою дружину, koncentrując się надто зосереджуюсь na relacji на z dziećmi. стосунках із дітьми. Jezu Chryste, Ісусе Христе, miej litość, змилуйся наді мною. kiedy nie chcę Коли я не хочу lub nie potrafię або не rozstać можу się розлучитися fizycznie lub фізично чи emocjonalnie емоційно з моїми батьками, z moim rodzeństwem, моїми братами moim domem і сестрами, моїм сімейним домом. Przebacz mi, Panie, wszystkie Прости мені, skutki Господи, złych всі sytuacji, наслідки неправильно організованих niewłaściwie стосунків, ułożonych які relacji, негативно впливають на мій шлюб. które negatywnie rzutują na moje małżeństwo. Panie, daj mi tą Господи, łaskę дай мені zrozumienia, ласку зрозуміти,
że małżeństwo що шлюб, według Twojej згідно hierarchii з твоєю wartości ієрархією цінностей, jest decyzją, це рішення aby opuścić покинути matkę матір i і ojca. батька. Że relacja Що z стосунки з rodzicami моїми musi батьками być більше не є найважливішими стосунками. że od momentu Що з моменту одруження moja моя żona, дружина, mój мій mąż чоловік są є najważniejsi. найважливішим стосунками. Potem moje dzieci, Потім мої діти, a dopiero а вже потім teściowie. мої свати. Panie, przepraszam Господи, Cię, że мені ciągle шкода, що я nie все ще не розумію цього. i przez І ця прихильність przywiązanie часто często tak така toksyczne токсична. pozwalam, żeby Дозволяю, щоб inne інші relacje стосунки niszczyły знищували мої відносини подружні, wchodziły i входили і нищили мої шлюбні стосунки. mojej relacji małżeńskiej. Przepraszam Cię Вибач za to, мене że за mój те, mąż, moja що мій żona чоловік, моя дружина tak przez to так cierpi, через це страждає, że tata i що mama батько і są мати важливіші за мого niż чоловіка, mój małżonek. мою дружину. Господи, прости мене. Przebacz mi, Panie, Вибач мені, Господи, kiedy nie chcę коли я lub не mogę хочу чи не rozstać się можу z moimi виправдати oczekiwaniami свої względem очікування mojego щодо słowa, свого чоловіка, своєї дружини. że ciągle mu wyrzucam, Що я постійно jaki кажу powinien йому, być, який має jak ma бути, się як повинна co ma mówić, co поводитись, robić, що вона co повинна myśleć. робити, говорити, думати. Przebacz mi, Panie, Вибач мені, Господи. kiedy nie chcę lub nie umiem rozstać Коли не хочу чи не можу впоратись з приписуванням поганих намірів, вчинків, słowo слів моєї mojego дружини, współmałżonka, чоловіка, z przekonaniem, з że переконанням, on що jest він winien винен wszystkich у всіх trudnościach труднощах naszego нашого małżeństwa. шлюбу. Kiedy nie Коли я umiem не uznać вмію swojej визнати свою провину i szczerze і przeprosić щиро вибачитися перед za ним swoje за przewiny. свої провини. Przebacz mi, Panie, Вибач kiedy мені, zamiast Господи, коли zwracać się замість do того, Ciebie i щоб błagać звернутися Cię o до Тебе pomoc, і благати про допомогу, ulegam myślom я o піддаюся porzuceniu думці, mojego щоб współmałżonka. покинути мою половинку, Ulegam myślom коли думаю rozwodzie. про розлучення. Duchu Święty, Духу Святий, przejdź przez пройди nasze через serca. наші серця, Uczyń nam rachunek зроби нам sumienia іспит сумління z grzechów за гріхи lenistwa i лінощів і zaniedbania, занедбання, ucieczki, odrzucenia і втечі від swojego małżonka. від моєї половинки. Дай нам łaskę Дай нам ласку przygotowania підготуватися do spowiedzi до святої świętej, сповіді, byśmy mogli щоб ми zobaczyć, побачили, ile grzechów скільки гріхів związanych пов'язано з zaniedbaniem нехтуванням miłości do і любов'ю до współmałżonka подружжя. czynimy każdego dnia, Ми робимо щодня і навіть не бачимо цього, lub nie zdajemy або й не sobie усвідомлюємо це. O Duchu Święty, О Духу Святий, зроби uczyń dar łaski Зроби дар благодаті w в серцях кожного з z подружжя, by zobaczył щоб swój побачили свій гріх, by naprawdę щоб справді покаялися в ньому, i chciał się та щоб бажали виправитися. Jezu Chryste, Ісусе Христе, przed swoją перед Твоїми przenajświętszą святими страстями udajesz się na Ти йдеш на ostatnią свою wieczerę останню z вечерю зі Bogiem. своїми улюбленими учнями. Przyjmij, proszę, moje Прийми, прошу, моє za każdą пробачення за sytuację кожну w ситуацію в małżeństwie, моєму шлюбі, w której коли nie potrafiłam я не могла patrzeć na дивитися на swojego свого чоловіка з męża ніжністю, uprzejmością, з добротою, з cierpliwością, терпеливістю, з szacunkiem, повагою і любов'ю, z jaką ty з якою ти patrzyłeś дивився на своїх swoich учнів у wieczernych, горниці, mimo iż wiedziałeś хоча ти вже знав про їхнє нещастя, i o tym, że Judasz і cię що Юда зрадить тебе, a Piotr а się Петро ciebie зречеться. Przebacz mi, Прости Panie, мені, Господи, że unoszę що się я w зарозумілий, że nie що я не вмію служити добрим жестом своєму подружжі, Choć Ty, Pan хоча ти, całego Господь wszechświata, цілого Всесвіту, zostawiłeś залишив mi мені relację взірець miłości стосунків do любові, służby, як служіння, która się яке unieża, aby упокорюється, umyć щоб nogi умити swoim ноги uczniom, своїм учням, nawet tym, навіть тим, którzy Ciebie які znają вас зраджують i się Ciebie і зрікаються. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи, że що я не міг, targany lenistwem i спокушений dumą, лінощами і гордістю, wyświadczać виявляти swojemu своїй małżonkowi половинці codziennej повсякденні, małej uprzejmości i дрібні życzliwości. люб'язності і доброти.
zrobić jej herbatę, poprawić приготувати їй podłogę. чай, поправити подушку. Kiedy przedkładam Коли віддаю swoją перевагу wolę lub своєму moje комфорту чи zmęczenie своїй nad wygodę втомі, lub комфорту zwieńczenie мого mojego чоловіка, męża, mojej дружини, żony, bo najważniejszy jest mój тому що egoizm найважливіше – це мій егоїзм, i moje і potrzeby, мої потреби, i moje і oczekiwania. мої очікування. Przebacz mi, Jezu, Пробач мене, Ісусе, że nie widzę, що не бачив, nie podjęłem, не прийняв czy wręcz або навіть odrzucałam відкинув czułe gesty ніжні mojego жести syna, моєї половинки, kiedy chciał się коли він do хотів mnie przytulić, мене wziąć обійняти, za rękę, взяти за руку, pocałować. поцілувати. A ja wolałam А я хотіла показати йому, йому, наскільки я байдужа, караючи караючи його дистанцією. Przepraszam Cię, Panie, Вибач, Господи, що що я забираю у свого чоловіка право на мою любов, турботу, увагу та час, проведений разом. Хоч ти, знаючи, що Юда збирається тебе зрадити, навіть його обдарував жестами та словами любові, показуючи нам, що щоденні жести ніжності створюють близькість у любовних стосунках. Ісусе Христе, який в щедрості своєї любові залишив нам себе у дарі Євхаристії, і у своєму смиренні ти закрився в цьому маленькому шматочку хліба. Вибач мене за кожну ситуацію, коли я не прагну до примирення з чоловіком, до прощення, до примирення, захоплююся гордістю, пихатістю та гнівом. Коли я не можу залишитися в тіні, відійти у бік і дозволити моєму чоловіку взяти на себе належну роль глави сім'ї, яку ти для нього приготував. Прости мені, Господи, коли не дозволяю моєму чоловіку бути самим собою, але керуючи своєю гордістю і переконанням у всезнанні, завжди нав'язую йому свою думку, висуваю до нього вимоги, того, яким він має бути. Прости мене, Господи, коли я суджу його, що він недосконалий, що не відповідає моїм очікуванням. Він не має бути таким, як я хочу. Я б хотіла, щоб він був. Що не приймаю його таким, яким він є, і таким, яким ти, Господи, створив його. І тому в мене немає до нього справжньої щирої любові. Господи, прости мені, коли через брак мого смирення і панування я силоміць змінюю мого чоловіка, коли знищую його мужність, коли знищую її жіночність. Прости мене. Прости мене, Господи, що я настільки прив'язаний до свого способу мислення, що не враховую його потреб, бажань, думок, що постійно принижую його своїми словами та поведінкою. Господи, прости мені, коли я недооцінював свою дружину, коли завдаю їй болю через відсутність вдячності, коли ставлюся до своєї дружини так, ніби все мені дозволено. Я невдячний за її тиху і скромну службу для мене, для нашої родини, для нашого дому, для наших дітей, що я зовсім не помічаю відданості вдома. Господи, прости мені, мою гордість, егоїзм, лінь, що я не хочу принести себе в жертву для свого шлюбу, щоб любити, щоб посвятитися
Jezu Chryste, Ісусе Христе, przeżywający godziny переживаючи agonii години w агонії в Getsemanie, Гециманському саду, skróż moje відкрий serce. моє серце, Przyjmij przebojone прийми za прощення за moje мою serce, поведінку, przez które яка Cię ранить ranił тебе в w моїй swoim дружині, życiu. чоловікові. Chociażby wtedy, Хоча б kiedy тоді, коли nie okazuję mojemu я не виявляю до małżonkowi своєї дружини współczucia, турботи, czułości співчуття, ніжності, i sprawiam, że і я czuję się змушую tak почуватися opuszczony i такою osamotniony w покинутою naszej і самотньою relacji, у наших стосунках, jak Ty byłeś як przy ти mnie був w Ісусу Getsemanie самотній та samotny. залишений в городі. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи, kiedy ranię Cię w moim коли я завдаю współczuciu, Тобі болю в своєму подружжі, bo nie wspieram тому jego що я не trudnościach, підтримую його problemach i в його zmaganiach, труднощах, że nie проблемах interesuję się і nim, боротьбі, що не nie daję цікавлюся ним, wsparcia, не даю pocieszenia підтримки, czy розради, pocieszenia. Ale często але zaślepiony часто swoim засліплений своїм egoizmem i егоїзмом і komfortem, комфортом, pozostaję ślepy залишаюся dla jego сліпою до problemów, його cierpienia, проблем, bólu, страждань, болю, na to, co до przeżył. того, що він переживає. Tak jak ślepy Так byli само, jego як uczniowie, сліпі були твої учні, śpiący uczniowie сплячі Getsemani, студенти в Гециманії, kiedy Ty przeżywałeś to, коли ти так терпів. Panie, przebacz. Господи, прости мені. Gdy jest Коли є важко trudno w в moim моєму małżeństwie, шлюбі, nie biorę я не przykładu z наслідую Ciebie, приклад Panie, з Тебе, Господи, pogrążonego зануреного w intensywnej в modlitwie, інтенсивну молитву, pełnym у повній zjednoczeniu z єдності з Ojcem, Отцем, ale jedynie але лише pozwolę дозволяю моєму napełnić розуму і moje серцю звинуватити мого oskarżeniami, чоловіка, мою skierowanymi do дружину. mojego małżonka. Przebacz mi, Прости мене, Господи, kiedy nie коли я не szukam шукаю Twojej Твоєї woli волі dla mojego для мого małżeństwa, шлюбу, ale forsuję але я nieustannie постійно swoją наполягаю на wolę, своїй волі, ukazując ją jako показуючи jedynie як єдино słuszną, правильну, że nie що я umiem не можу і не хочу powiedzieć, сказати, nie moja wola, що не lecz моя Twoja воля, Boże, але niech się Твоя stanie. воля, Боже, нехай буде. Przebacz mi, Panie, że Прости мене, ciągle Господи, obwiniam що я mojego постійно współczłowieka. звинувачую мою половинку, Jego oskarżam що i постійно ciągle o wszystkie звинувачую його trudności, у всіх kłopoty, труднощах, kryzysy бідах і w кризисах в naszym нашому małżeństwie. шлюбі. Przebacz mi, Прости Panie, мене, kiedy Господи, nie mówię коли я wprost, прямо czego не potrzebuję, a кажу, potem mam що мені zarzut потрібно, а do потім męża, ображаюся на czy свого się чоловіка, jedności. що не додумався. Kiedy sama Коли я czuję się відчуваю себе opuszczona i покинутою samotna, та самотньою pragnę і obecności прагну i troski піклування мого męża, чоловіка, ale я не прошу nie його про oskarżam, це, że go nie а ma просто przy mnie. звинувачую його в тому, що він не поруч зі мною. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи, kiedy zawodzę коли я mojego не можу współczłowieka, підтримати свого чоловіка, kiedy powinna коли я być повинна przy бути nim, з ним, wspierać go, щоб підтримати його, kiedy ma prawo коли він oczekiwać має mojej право obecności, a ja очікувати go моєї naruszam, присутності, а я залишаю його, bo się obraziłem, тому що я bo mi образилася, się nie chce, тому що мені не хочеться. tak jak opuścili Так Ciebie само, як uczniowie покинули тебе Getsemani. твої учні у Гециманії. Panie, przebacz, Господи, прости мені, kiedy moje коли моє серце сповнене przepełnione інтриг, knowaniami, jak Judasz як Юда, що цілує Твоє обличчя w зрадою. Twoim obliczu. Kiedy, Panie, planuje Коли, w Господи, sercu планує в różnego моєму rodzaju серці zdrady всілякі mojej зради żony, моєї bierności дружини, względem невірність їй, Kiedy nie wycofuję коли się не відвожу своїх z porządnych сороміцьких spojrzeń, поглядів, zamysłów своїх думок dotyczących про innych іншу kobiet, жінку, że nieustannie що постійно flirtuję z фліртую з innymi, іншими жінками, cały czas usprawiedliwiając, весь час że виправдовуючи, що вона jest tylko просто koleżanką, подруга, że to taka що це koleżeńska такі relacja. дружні стосунки. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи. przebacz mi, Вибач мені, kiedy pozwalam коли я дозволяю nie tylko, не aby тільки фізичну зраду, nadeszła zdrada fizyczna, ale wcześniej але й zdrada передусім emocjonalna. емоційну зраду. Przebacz mi, że Вибач zdradzam мені, що я відкриваю innym іншим ludziom людям таємницю нашого naszego подружнього życia життя, małżeńskiego, tajemnicę mojego таємницю мого małżeństwa. чоловіка, моєї дружини. Często w oskarżeniu Часто через звинувачення stawiam go w я виставляю його в такому поганому світлі. Jezu Chryste, Ісусе Христе, kiedy stanąłeś коли ти став przed Piłatem, перед Пилатом, kiedy prowadzili коли cię вони вели na тебе krzyż від Kajfasza, Анона до Каяфи,
коли вони вибрали тебе на смерть, щоб задовольнити Барабаша. Вибач мені мою поведінку в шлюбі, коли я плюю, знущаюся і п'ю тебе в своїй половинці. Прости мене, Господи. Усі ті ситуації, коли я, подібно до Пилата, вмиваю руки від втручання в справи та стосунки у своєму шлюбі, у яких я не хочу зайняти позицію, відстоювати правду. Господи, прости мені за всі образливі слова, досади, удливість і образи, сказані моєму чоловіку, дружині, які як удари розривають його серце і Твоє серце, Господи, в ньому. За всі рани, цинічні зауваження, завдання болю там, де йому найбільше боляче. Прости мене, Господи, за те, що публічно висловлював і принижував його, за різку критику, лихослів'я, виливання горя на дружину, в присутності дітей, членів сім'ї, друзів або знайомих, за те, що так часто підриває його авторитет, особливо з дітьми. Прости, Господи, за всі думки, в яких я засуджую свою половинку, засудженням, неприйняттям. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, за всі мої нелюблячі погляди на мою дружину, за мою суровість, мою холодність, мою відсутність ніжності, коли вона їх так потребує. Господи, прости мене. За всі сварки, чвари, бійки, крики, непокору, полювання, лють, ненависть, за всяке бажання відплати і помстви, за шкоду, заподіяну в моєму шлюбі, яку я хочу колекціонувати в своєму серці і в своїй пам'яті. Коли я кричу з ненавистю в серці на хрест з ним. Господи, прости мені. За кожну погану думку, якій я дозволив виникнути і розвинутися в моєму серці, про мою дружину, мого чоловіка, за інтриги, змови проти чоловіка, дружини, використовуючи свекрух, дітей, налаштовуючи їх проти чоловіка, проти дружини. Господи, прости. Прости мене, Господи, що допускаю відчай, не довіряючи Твоїй любові і Твоїй всемогутності, що Ти все можеш, що я піддаюся почуттю безнадії та небажанню боротися за свій шлюб. Вибач мене. За всі зради та брехню в наших подружніх розмовах, за всю напівправду, недоговорення, приховану істину і таємниці, які приховують мій гріх проти моєї дружини, чоловіка, за постійне приписування моїй дружині злих намірів, вчинків і слів, за припущення, що він хоче заподіяти мені біль, приниження, що він безперечно має такий намір у своєму серці.
przebacz. Господи, прости мене. Panie, patrząc Господи, дивлячись на те, na Twoje odarcie що з szat, Тебе зняли одяг, na Twoje на Твоє upokorzenie, приніження і ганьбу, zawstydzenie. Przebacz mi пробач мене moje за zachowanie, мою поведінку у шлюбі, objawiające się w яке tym, проявляється в тому, що я ніколи не був скромним, za brak czystości, у відсутності niewinności, чистоти, невинності, prowokujący сексуальний płeć вигляд, wygląd, манера sposób одягатися, ubierania się, kokietowanie дражнити когось, kogoś innego niż mój małżonek. крім моєї дружини, Za wszystkie nieczyste за всі myśli, нечисті думки, spojrzenia, погляди, rozmowy, розмови gesty і жести wobec kogoś, в kto nie бік jest того, moim хто не є моїм małżonkiem. чоловіком, моєю дружиною. Panie, przepraszam Cię Господи, za я brak прошу poszanowania вибачення за granic, відсутність поваги до меж інтимності intymności, godności та współmałżonka, гідності в партнерстві подружжя, za przekraczanie jego за granic, перетин її przemoc кордонів, fizyczną, фізичну та емоційну emocjonalną силу w czasie współżycia під час małżeńskiego, подружніх стосунків, wzajemnych взаємної intymności. близькості. Przepraszam Cię Пробач мене za wszelkie за весь zezwierzęcenie, анімалізм seksualne, у сексуальній сфері, dewiacje, відступ від sprzeczność, сексуальності, zmysłowość, всю сексуальну вигаданість, порнографію, pornografię, za brak dyskrecji за відсутність podczas розсудливості rozmów під час розмов з іншими щодо наших інтимних стосунків. Panie, przebacz Господи, прости мене za to, że tak за często те, що nie так jestem часто Weroніką я не w є, małżeństwie, як Вероніка в своєму шлюбі, która widząc cierpienie, яка бачить страждання свого чоловіка, керується найчистішою любов'ю і хоче допомогти розрадити і підняти. За те, що я не можу бути як Киринейчик, якого змусили допомогти тобі, відкриваюся до зміни серця, що все роблю для своєї дружини з примусу. Це для мене є важким обов'язком, що кожен жест любові мушу себе змусити до його зробити. Господи, прости мене. Господи, прости мені, що коли мій чоловік падає в гріх, робить помилки, я отримую від нього задоволення від цього, підносячись і почуваючись кращою, вказуючи на його падіння, що більше притискаю його до землі. І роблю це так часто, в присутності дітей. Господи, прости мене за небажання нести хрест моєї дружини, докладаючи зусиль, жертв, відмовляючись від себе, щоб бути всім для неї, у посвяті до кінця. Ісусе Христе, мені так шкода за постійне невизнання моєї провини в шлюбі, за відсутність скромності і покори, за мою гордість і пиху, яка не може попросити прощення і визнати свій гріх перед моєю половинкою. А всяке шахрайство, брехню, надмірний контроль, підозрілість з мого боку, що часто так ранить мою половинку. Господи, прости мені моє лицемирство, коли я звинувачую свого чоловіка в кривдах, які сама завдаю йому, іноді неодноразово, коли я не бачу балки в моїм оці, а я критикую скалку в його очах. Господи, прости будь-які акти словесної образи проти моєї дружини, нецензурна лексика, образи, крики, бійки, акти емоційного насильства, неприйняття, приземленість, емоційний шантаж.
за акти фізичного насильства, szarpanie, popychanie, потягування, штовхання, bicie, побиття, за akty акти przemocy сексуального насильства, spowodowane спричинені przez мною relacje в наших małżeńskie. подружніх стосунках. Kiedy zmuszam Коли я kogoś змушую дружину do przekraczania перевищувати godności свою гідність у w такій tak intymnej інтимній sferze. сфері. Przepraszam Cię, Panie, Вибач мене, Господи, za wszystkie grzechy, за всі гріхи проти вірності подружньої, zdradę seksualną, сексуальну невірність, zdradę емоційну зраду чоловіка, жінки, флірт, fantazji фантазування na temat про innych інші relacji. сексуальні стосунки. Przebacz mi, Panie, Прости мене, Господи, wszelkie moje за всі мої залежності, які так руйнують мій шлюб, pijaństwo, пияцтво, narkotyki, наркотики, pornografia, стимулятори, порнографія, залежність від телебачення, інтернету, комп'ютерних gier ігор, komputerowych. Za wszystkie uzależnienia, за всі залежності, które tak які niszczą так руйнують małżeństwo. моє подружжя. Господи, вибач мені. Jezu Chryste, Ісусе Христе, przebacz mi moje прости grzechy, мені мої гріхи, коли Ти помираєш у страшних муках. przebacz mi Прости мені moje grzechy, гріхи мої проти життя після зачаття, примусу заохочення або маніпулювання дружиною з метою спонукати вбити дитину, яка була зачата, або також за відсутність підтримки, що привезло до аборту. Прости мені, Господи, всі думки, суїцидальні плани, за зроблені спроби позбавити життя мене самого або моєї дружини, чоловіка. Коли я не вмію бути як добрий лиходій, визнаючи свою половину і прощення за всі мої гріхи проти мого чоловіка. Господи, прости мені. Коли я не можу, як Ісус, дивитися на свого чоловіка з любов'ю і прощенням, а ставлюся до нього лише як до мучителя, ката, якому бажаю найгірше. Коли я пронизую серце моєї дружини поглядом, жестом, спрямованим прямісінько в його серце, коли заповідаю біль і страждання так точно, як ніхто інший, тому що тільки я знаю, куди вдарити, щоб заболіло найбільше. Jezu Chryste, Ісусе Христе, przyjmij nasze przeprosiny, прийми наше перепрошення, przyjmij nasz żal. прийми наш жаль. Dziękuję Ci za łaskę, Дякую Тобі за że ласку, otwierasz що nasze відкриваєш oczy нам grzechów, очі на гріхи, яких я раніше не бачив, których wcześniej про się які nie раніше не domyślałem. підозрював. Dziękuję Ci, Maryjo, Дякую że Тобі, Марія, за zmieniłaś те, що nasze зворушуєш моє серце, męża, żonę, чоловіка, дружини, na grzechy чутливим до zaniedbania, гріхів miłości, których wcześniej нехтування nie любові, яких я раніше не помічав. Nigdy się nawet Я nie ніколи pomyślałem. навіть не говорив на сповіді про це. Duchu Święty, Духу Святий, приготуй мене do głębokiej i до глибокої і щирої святої сповіді w tym szczególnym czasie у цей postu, особливий час Великого посту, z grzechów з гріхів przeciwko проти mojemu моєї дружини, współmałżonkowi, мого чоловіка, z których nigdy з яких я ніколи раніше не сповідався, bo nawet ich nie тому що я їх навіть не помічав. nie reflektowałem, Я не замислювався jak bardzo про те, наскільки ranię
Я завдаю кривди любові моїй дружині, мою чоловіку, такою моєю поведінкою, словом, думкою, вчинком та нехтуванням кохання.